Петро з міста Дубна на Рівненщині. Вступив до війська у червні минулого року. Воював у найгарячіших точках – Бахмут, Дружківка, Краматорськ. Тяжкої контузії зазнав під час масованої танкової атаки ворога під Соледаром. Евакуювали досить швидко, тому що по класиці після обстрілу повинна бути атака, але вони не наважилися атакувати. Це був просто хаотичний обстріл, під який я попав. І, мабуть, казали через хвилин 30, тому що два дні я не пам'ятаю. До тями чоловік прийшов за кілька днів у реанімації в Дніпрі. Я не міг розмовляти. У мене травма обличчя. Травма обличчя була. І фізично просто я не міг розмовляти. Я показував, скільки вам літ. 50. Вони питаються, хто такий і звідки, бо було написано, що невідомий, рідні розшукували. Петро тоді не розумів, де він, подумки, все ще лишався на полі бою. Після контузії мозок так працює, що ти ще там знаходишся, ти ще воюєш. Хоча ти вже в лікарні, я не знав де, думав, що в полон попав. Бутилку з водою кидався, показав там граната. Лікарі чекали, поки стан Петра стабілізується, перш ніж змогли перейти до найбільш складної травми. Під час контузії у чоловіка розірвались обидві барабанні перетинки. Інколи так буває, що удар настільки потужний, або вибухова хвиля, яка комбінується з гарячим повітрям, яке під час вибуху йде, приводить до того, що барабанна перетинка вирветься на маленькі кусочки. Барабанна перетинка відсутня. Першу операцію чоловікові зробили в Дніпрі, і ось відновлюють друге вухо. Спочатку видалили мікрочастинки пороху. Мова не тільки про те, щоб повернути пацієнтові слух. Відсутня барабанна перетинка означає, що вхідні ворота інфекції в барабанну порожнину відкриті. Кожен раз, якби в нього був би контакт з водою, і вода попадала би в слуховий хід, це було би означало те, що в нього завжди був би ризик виникнення запального процесу в барабанній порожнині. Такі операції робили і до початку Великої війни, але нині кількість пацієнтів зросла в рази. Значний потік акубаротравми йде в зв'язку з війною, оперується через місяць орієнтовно, через півтора місяці після стабілізації пацієнта. Петро сподівається, завдяки лікарям слух повернеться до нього остаточно, а поки наново вчиться впізнавати звуки. Кожен день, тиждень, після місяців багатьох відчуваєш покращення і покращення слуху йде. Появляються, скажімо так, нові звуки. Які? Так. Наприклад, звук, я не знаю, вода біжить у вимивальнику. Раніше вона просто, я її бачу. Іде відновлення слуху, іде себе, почуваєш впевненіше. Марія Тарасова, Андрій Гнатюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.